Рецептів збереження міцного здоров'я стільки ж, як і людей. Індивідуальний підхід до цього питання – одне з основних правил щасливого довголіття. Рано лягаю спати, рано встаю, багато ходжу пішком, багато гуляю з дітьми на свіжому повітрі. Все. Ну як, у нас город свій, все із села, що вирощуємо самі, то їмо. Та підтримую своє здоров'я тим, що регулярно займаюся фізкультурою, стараюся не вживати багато алкоголю і їсти здорову їжу. Вино, м'ясо, салат. Треба, не знаю, яблука, фрукти, овочі – це саме головне. І свіжий воздух, а вода – це взагалі. Це саме головне, майже воздух і вода. Все в наших руках, все залежить від нашого духовного здоров'я, прежде всього. Врачі – це тільки тому, що ми лінімося. Народна мудрість вчить, здорових людей немає, є тільки ті, які не знають про свої недуги. А ще світовий розум каже, справжню ціну здоров'я знає тільки той, кому довелось його втрачати. В істинності цих слів переконався Сергій, коли в свої 16 втратив зір. Як не дивно, з тих пір чоловік став бачити навіть більше. Більше бачу, ніж тоді, коли реальний фізичний зір був. Глибше навіть людей видно без прикрас, без якихось побоювань або страхів. Можна дуже себе прикрасити зовнішньо, а внутрішньо, якщо воно в серці якісь проблеми чи тягарі, буде видно. Особливе відчуття людей допомагає Сергію і в роботі. Фахівець лікувального масажу запевняє, долати тілесні недуги – слід у комплексі з душевними. Здоров'я безцінне, оцінити його можна хіба що духовними категоріями. Ділиться набутою мудрістю чоловік і рекомендує. Я лікар-масажист, я раджу всім. Те, що я раджу, те я і сам роблю. Зарядку зранку, молитву зранку, сніданок зранку, потім це, потім одну главу з Біблії. Можна ще менше послухати, почитати, тому що у мене це, де в кого інакше, але в мене це якби на день йде така інформація, яку я маю обдумати із Біблії. І деколи це навіть якби більш яскраво відкриває день. 12 років тому істинну ціну здоров'я зрозуміла і пані Ольга. Коли в родині народився син із діагнозом ДЦП, ставлення до життя одразу змінилося. Знаєте, наверное, когда молодой человек, то всегда кажется, здоровье это мне еще так не скоро коснется, когда буду на пенсии, тогда буду болеть, ездить в санатории и так далее. Вот. А как бы вот в нашей ситуации, когда уже родился ребенок, с особенностями и как бы ну, больной ребенок, да, то совершенно по-другому. Вот переоценка идет. А для мамы вдвойне, потому что когда рождается больной ребенок, то, наверное, вот бывают у каждой мамы такие моменты, когда, ну, кажется, готов вот жизнь отдать, только что-то изменить, вот чтобы ребенок был здоровым. Вот. Но когда понимаешь, что и это ничего не изменит, то жизнь ну, как бы идет своим путем. Сприйняти обставини такими, як вони є, допоміг сам Микита, розповідає пані Ольга. Мати зауважила, дитина сприймає себе не такою, як інші, особливою, але в жодному разі не хворою. Никита, он живет, и он знает, что он такой, он даже на улице детям объясняет, да, вот я такой родился, вот у меня там ДЦП, как-то вот он воспринимает это пока что как норму. Я прекрасно понимаю, что, ну, начнутся вопросы, и нас они ждут, но пока что он воспринимает, он так даже и объясняет ситуацию, что есть детки, которые рождаются, которые умеют ходить, а есть вот такие, как я, которые не умеют, то есть он как бы пока что, ну, для себя достаточно просто объясняет это. Прийняти ситуацію і рухатися далі без жалю, страху і з вірою в серці. Саме так радять поводитися недужим наші герої. І головне – берегти здоров'я з молоду, адже ціна за байдужість до нього може бути надто високою.